Росіяни застосували гіперзвукову ракету «Циркон» під час атаки на Київ 7 лютого. Це підтвердив Київський інститут судових експертиз. За словами його директора Олександра Рувіна, факт використання «Циркона» доводять маркування на уламках, а також ідентифікація вузлів ракети. Експерти виявили елементи, які характерні саме для ракети типу 3М22 «Циркон». Це специфічні позначки частин реактивного двигуна та рульових механізмів. Нагадаємо, «Циркон» – одна з останніх розробок російського ракетобудування. Її позиціонують як гіперзвукову протикорабельну, яку також можна застосовувати для ураження цілей на землі. Росіяни твердять, що швидкість ракети може сягати 11 тисяч кілометрів за годину. Ну, а тим часом росіяни зменшили застосування калібрів. У 2024 році цей тип ракет вони використали лише під час двох атак – 2 та 7 лютого, повідомили в силах оборони Півдня. Про що це свідчить і яка ситуація загалом із корабельним угрупованням ворога в Чорному морі, розпитаємо про це керівницю об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталію Гуменюк. Пані Наталія, вітаю вас. Доброго ранку. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Будь ласка, розкажіть про ситуацію на наших південних теренах і, якщо можна, в акваторіях теж на зараз. Ситуація в морі залишається досить стабільною. Ворог продовжує маневрування корабельним угрупованням в Чорному морі у кількості від 5 до 7 одиниць. Кількість їх туди-сюди змінюється, оскільки і заведення-виведення ракетоносіїв також відбувається протягом доби фактично. Якщо вчора ми спостерігали на бойовому чергуванні 3 ракетоносії, 2 фрегати і малий ракетний корабель, то зараз ми бачимо, що залишився тільки малий ракетний корабель, і це 8 ракет типу «Калібр», готових до застосування. Але пам'ятаємо про те, що загалом в ракетоносіях, які знаходяться навіть в пунктах базування, наявні споряджені калібри, і вони можуть бути застосовані навіть з самої бухти. І загальна кількість ракет, яка сьогодні перебуває в акваторії, з врахуванням наявності і в базі теж, це до 6 десятків може бути, враховуючи підводні човні і надводні ракетоносії. Безпосередньо один ракетоносій, який несе сьогодні 8 калібрів. Якщо говорити про загальну ситуацію на суходолі, вона залишається також досить напруженою, тому що ворог не припиняє, на жаль, обстрілів, продовжує терор мирного населення і правобережного. Херсонщину обстрілює і продовжує тримати вогневий контроль над акваторією Дніпробузького лиману, час від часу випускаючи артилерійські снаряди навіть по акваторії для того, щоб не поновилось судноплавство на Миколаївському напрямку, і продовжує терор наших позицій на лівому березі, зокрема, там, де плацдарм і закріплення наших підрозділів не дає йому спокою. Хоча б 2-3 штурми за добу вони все ж таки нашкрябують. І, власне, пані Наталію, я хотів запитати, яка ситуація на лівобережному плацдармі на Херсонщині. А ще 3 дні тому з'явилися повідомлення про те, що силам оборони вдалося розширити плацдарм. А який стан справ на тепер, якщо можна? Нам вдається утримувати ті позиції, які за нами закріплені. Ворог продовжує нас випробовувати на міцність. 2 штурми за минулу добу ми нарахували, і це продовження м'ясних штурмів, так званих, оскільки бронетехніку ворог так і продовжує економити. Поки що не застосовує. Втративши дуже багато одиниць на початкових етапах, коли вони тільки починали, бравурно полагаючи, що вони дуже швидко виб'ють нас з цих позицій, побачивши, що за присутністю підрозділів є дуже потужна контрбатарейна боротьба, вони зупинили використання бронетехніки. Дуже рідко ми зараз фіксуємо, коли за штурмовими групами йде хоч якась бронетехніка. Натомість ми
продовжуємо їх нищити. І контрбатарейна боротьба, про яку я говорила, досить влучно працює, при тому, що нам складно працювати по лівому берегу. Ворог переховується за мирним населенням. Тим не менш, 3 міномети мінус за минулу добу, понад 40 окупантів. Продовжуємо нищити також їх запаси боєприпасів. Це 3 польових пункти боєпостачання, 2 укриття, один з яких був споряджений засобами радіоелектронної боротьби. І це ще один аспект роботи ворога – це дроновий. Досить багато використовує, до 50 дронів типу FPV за добу ворог воліє використовувати на цьому напрямку. Не всі долітають до середини Дніпра за класикою, як то кажуть, але все ж таки розуміння є, що це суттєвий акцент бойової роботи. Не всі долітають до середини, але деякі долітають до середини. А це так, просто такий типу жарт. А скажіть, будь ласка, тепер серйозно, хочу запитати, чи існують ознаки підготовки великої ракетної атаки? Поясню, чому я це питаю, тому що зараз у суспільстві ми всі розуміємо, що наближається друга річниця великої війни, тобто повномасштабного вторгнення РФ. І чи є ознаки, що ворог може готувати щонебудь на цю дату? Виключати цього не можна, але аналітика свідчить також і про те, що не обов'язково це буде прив'язано вже до конкретної дати. Ми спостерігали за час повномасштабного вторгнення, що, розуміючи нашу аналітику, ворог теж робить свою і намагається створити ефект певної несподіванки. Зокрема, ті атаки, які відбувалися, до прикладу, напередодні Великодня, коли ми говорили і попереджали про ймовірну атаку безпосередньо в саме свято. Також були атаки після значущих дат, коли відбувалося певне розхолодження суспільства, видихнули. Не сталося, трошки можна перевести дух. Треба розуміти, що нас продовжують тримати в напрузі через те, що у ворога достатньо зброї, в тому числі далекобійні, але вони потребують певного часу на підготовку масованих атак. І не тільки масована атака, зрештою, може завдати суттєвої шкоди. Час від часу ми бачимо це по зведеннях. Ворог здійснює і точкові ракетні атаки, перевіряючи здатність сил протиповітряної оборони, їх розташування, переорієнтацію і так далі. Тобто бойові дії фактично відбуваються щодня і щоночі. Угу. Якщо дозволите, переверну питання, що називається, на 180. От, згадуючи про дати, наближається, наприклад, 19 лютого. Це 70-та річниця указу Президії Верховної Ради тоді ще Радянського Союзу передачі Криму до складу Української РСР. Ну, крім того, не так вже довго, місяць залишається до 10-ї річниці незаконної анексії українського Криму Російською Федерацією. Напередодні таких круглих дат, чи бачимо ми якусь, ну скажімо так, підвищену активність окупантів на українському окупованому півострові? Підвищеної активності ми не спостерігаємо, вона досить планова і вона в них системно відбувається фактично в щоденному режимі. Пам'ятаємо про те, що Крим – це Україна, це наша територія, де базувалися в тому числі і наші підрозділи, і вони дуже добре розуміються, де може бути передислокація окупантів. Але в той же час і окупант розуміє, що ми обізнані про ці локації. Тому в них відбуваються постійні маневри для того, щоб знайти нові майданчики для збереження боєприпасів, для переформатування якихось технічних засобів з обслуговування, для переоснащення техніки, для перевезення і перерозподілу особового складу і озброєння. Крім того, в них дуже болюче питання – це забезпечення захисту всього цього мілітарі-хабу, оскільки їх протиповітряна оборона дещо пошкоджена і система вже не така злагоджена. Вони потребують її переформатування, і воно ще триває. Отже, ми бачимо постійні маневри, але критичного зміщення поки що не спостерігаємо. Більш-менш локації нам відомі. Ну і якісь букетики бавовни, зокрема, до круглих дат, напевно, що будуть.
Пані Наталія, я вам дуже дякую за цю розмову. Це Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Дякую вам за можливості гарного дня. Дякую.